Поговоримо про план відбудови України, який презентують на конференції в Італії 26 квітня. Про це повідомив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні у Твіттері. За його словами, італійські компанії відіграватимуть значущу роль у відновленні. У телефонній розмові з колегою Дмитром Кулебою урядовець підтвердив підтримку України. Окрім того, Таяні розповів, що перебуває в постійному контакті з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Принципово важливо захистити Запоріжжя. АЕС. Оксана Савчук долучається до нашого ефіру, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас. Вітаю вас. Доброго дня. От в рамках цієї новини про конференцію, яка має відбутися в квітні місяці, так, в кінці квітня, на вашу думку, на які сфери, на які об'єкти ви б радили в рамках цієї конференції звернути увагу першочергово? Ну, найперше, я вважаю, що нам потрібно продовжити ті ключові речі, про які ми говоримо. Це є відновлення критичної інфраструктури, а саме відновлення пошкодженого залізничного полотна для того, щоб ми могли не розривати сильно логістику, яка в нас була і по залізниці, і по дорогах, і по морю. А це означатиме будівництво нових шляхів перевезення важливої для нас продукції, і що стосується палива, що стосується зерна і інших важливих речей. Тобто це є нові відки залізниці, оновлення. Тобто це є Укрзалізниця, це є відновлення пошкоджених мостів для того, щоб ми могли набагато ефективніше в нашій країні відновлювати життя там, де воно, особливо, що стосується Чернігівської, Київської областей, там, де воно було пошкоджено агресором. Також я переконана, що ми маємо робити все можливе для того, щоб потрішечки очищати нашу екологію від всієї тої техніки, яка сьогодні там, де ми можемо це зробити, яка сьогодні є знищена, спалена, її переробляти, захоронювати, тому що це все дуже сильно впливає, власне, не тільки на екосистему України, а взагалі глобально на екосистему цілого світу, особливо наших сусідів. Якщо ми говоримо про цю конференцію і про ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо в Італії, то повірте, в Італії теж є дуже багато зусиль в нашого ворога Росії, яка намагається дестабілізувати там політичну ситуацію, щоб вони не підтримували Україну. Але мені здається, що Італія теж прокинулася від того такого певного сну, від тої такої нав'язування, такої негласної російської пропаганди, яка була до того, як в Італії, так само і Німеччина прокидається від того, що потрібно розуміти, що в цьому світі не може існувати таких тоталітарних країн, які шантажують всіх там нафтою чи газом. Тобто це такий вузол, в який не потрібно заходити. Тому Україна в цій ситуації повинна, власне, показати свій план, а він у нас є, і намагатися залучитися підтримкою, так як остання була в Японії, значить і чекати нових поставок техніки для того, щоб продовжувати свій план відбудови. Так, пані Оксано, дякую вам за таку розлогу відповідь. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була з нами на зв'язку.